Наступного понеділка кандидатуру Сергія Шкарлета на посаду міністра освіти обговорять на засіданні фракції «Слуга народу». Більше 130 працівників скоротять, роботу закладу призупинять. Чому дитячий санаторій «Пролісок» в селі Мала Кошелівка не відновлятиме роботу після карантину? Жителі Грам'яча їдуть 45 кілометрів у пошуках стоматолога. Єдину лікарку там скоротили в ході медреформи. Ви дивитесь підсумковий випуск новин на ЮА Чернігів, студія Анастасія Лоза. Доброго вам вечора. Наступного понеділка кандидатуру Сергія Шкарлета на посаду міністра освіти обговорять на засіданні фракції «Слуга народу». Про це Суспільному повідомив народний депутат від цієї партії Роман Грищук. Напередодні відбулася неформальна зустріч Сергія Шкарлета з членами парламентського комітету з питань освіти і науки. Поки що подання на нього немає. Що з приводу кандидатури нового міністра думають освітяни і депутати, та хто порекомендував його на цю посаду, розкаже Марина Лялеко. Сергій Шкарлет – кандидатура від ректорів вишів України. Висунули його під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. На ній був екс-міністр освіти. Що стосується кандидатури Сергія Шкарлета? Там називалися на зустрічі кілька кандидатур, зокрема і доктор юридичних наук Олексій Дніпров, Сергій Шкарлет називався. Я вважаю, що з усіх кандидатів він має достатньо досвіду. Останні, наскільки я пам'ятаю, 5 років він працює ректором. До цього він був проректором з навчальної там роботи. Він знає діяльність університету, кафедри і так далі, і так далі. І це, без сумніву, в нього є певний позитив. Шкарлету 47 років, останні 10 очолює Національний університет «Чернігівська політехніка». За цей час рейтинг вишу в Україні виріс із 148-ї до 59-ї позиції, за версією «Освіта.ua». Члени парламентського комітету освіти і науки неформально зустрілися із кандидатом. Нардепка Інна Совсун співбесідою розчарована. Перш, звичайно, його спитали про його співпрацю з партією регіонів. Відповідь була, м'яко кажучи, дещо плутаною. Так ви були членом партії регіонів? Ні, не був. А подивіться, ось тут є інформація, що ви були. Ну, може був, так, був, але ви ж розумієте, що всі тоді вимушені були брати партквиток. У 2010-му Сергія Шкарлета обирали депутатом обласної ради від партії регіонів. В інтерв'ю виданню «Високий вал» говорив наступне. Політичні орієнтири я обрав ще у 2004 році. На президентських виборах підтримував Віктора Януковича. Не змінив своїх переконань навіть тоді, коли довелося відчути на собі певний тиск колишньої правлячої партії, яка наполегливо пропонувала отримати її партквиток. За 5 років йшов до облради від блоку Петра Порошенка. Чому ректори хочуть бачити Шкарлета міністром в уряді Шмигаля, нардепка Совсун вважає так. Ректори дуже скаржились на зовнішнє незалежне оцінювання, просили з цим щось зробити. І для того, аби зреалізувати їхні прохання, вони запропонували компромісну для них кандидатуру міністра освіти і науки Сергія Шкарлета. Дуже прикро, що це найкраща кандидатура, з якою міг прийти президент Зеленський. Сподіваюся, що зала більш прискіпливо поставиться до розгляду цієї кандидатури. Екс-міністр освіти і науки Станіслав Ніколаєнко каже, про скасування ЗНО на зустрічі з президентом взагалі не говорили. На зустрічі з президентом тема ЗНО, тема зовнішнього незалежного оцінювання вступників на базі школи не обговорювалося. І оця клична фраза «зробіть що-небудь з ЗНО», вона не звучала там. Після оприлюднення інформації про кандидатуру Сергія Шкарлета на посаду міністра, на сайті False Science ректора звинуватили в плагіаті його монографії та ще 3 науковців, надрукованої у 2018 році. Пункти цієї монографії збігаються з текстом 2 наукових робіт, виданих раніше – у 2013 та 2015 роках. А посилання на авторів цих робіт в монографії відсутні. Ну, якщо ви подивитесь, що там написано, це колективна монографія. Що таке плагіат? Плагіат – це запозичення наукової новини і її формування. Там з 200 сторінок знайшли 2 сторінки, де посилання загальне на бюджетний кодекс. Бюджетний кодекс – це загально прийняті речі. Я навіть коментувати не хочу. Всі, хто це пише, ну можна шукати скрізь і всюди. Тоді будь-який коментар, будь-яку публіцистичну статтю, в принципі, можна розцінювати як плагіат.
На наступному тижні в понеділок депутатська фракція «Слуга народу» має розглянути кандидатуру Сергія Шкарлета. Про це сказав Суспільному ще один учасник неформальної зустрічі в парламентському комітеті Роман Грищук. Вища освіта, оскільки 10 років ректор університету, він компетентний. З дошкільною освітою, з середньою, зрозуміло, через те, що це не фокус уваги, можуть бути питання. Марина Лялеко, новини на Суспільному. 36 людей захворіли на коронавірус в області. За добу про це Суспільному повідомив заступник голови облдержадміністрації Андрій Подорван. За його словами, одужала одна людина. Станом на сьогодні за останню добу маємо 200, загальну кількість 250 підтверджених діагнозів інфікування на COVID-19. 81 пацієнт одужав, 132 знаходиться на амбулаторному лікуванні. Найбільше це Бобровицький район – 9, Куликівський район – 13, Козелецький район – 9, 16 у Чернігівському районі, 65 у Чернігові. 24 людини перебуває на госпіталізації у інфекційних відділеннях лікарень. Це другий день поспіль з антирекордом. Вчора на Чернігівщині підтвердили коронавірус у 22 жителів області, і це була найбільша цифра за час пандемії. Ведуть черговий етап послаблення карантину. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Керівник обласного лабораторного центру Микола Донець сказав, що область готова до послаблень, місто Чернігів – частково. По Чернігівській області інцидентність складає менше 6-7, десь 6-66-67. А нормативна – 12. Тобто по Чернігівській області ми вписуємося в те, щоб вводити слідуючий етап. Завантаженість ліжок – 6,9%, а по нормативах – не більше 50%. Охоплення тестуванням – більше 12%, а в нас 28,5%. Теж готові. І готовність до етапу виходу з карантину, до слідуючого етапу, ми готові по Чернігівській області. Але є питання по місту Чернігов. Інцидентність складає 22, а повинна бути менше 12. По ліжкам проходимо, а по охопленню тестуванням нормально теж проходимо. Єдиний показник – це інцидентність. Заступник голови облдержадміністрації Андрій Подорван сказав, що карантин таки послаблюватимуть загалом для області. В населених пунктах, які визнані осередками спалаху інфекційної хвороби, місцеві комісії ТЕБ та НС приймають рішення про запровадження або не запровадження наступної хвилі карантинних послаблень в залежності від інцидентності у конкретній територіальній громаді. Від перенавантаження зламалась центрифуга в обласному лабораторному центрі у Чернігові, який проводить ПЛР-тестування на коронавірус. Про це сказав директор обласного лабораторного центру МОЗ Микола Донець. Ми вже переступили поріг 10 тисяч досліджень. Сьогодні, будемо так говорити, поступило зразків більше 500. Завантаженість лабораторії дуже велика, вийшла з ладу центрифуга. Від цілодобової роботи. Замінити обладнання мають завтра, 5 червня. Нагадаємо, обласний лабораторний центр у Чернігові почав робити ПЛР-тестування 25 березня. Обладнання німецького виробника купили за гроші підприємців області. Коштувало воно 645 тисяч гривень. Понад 130 працівників скоротять. Дитячий санаторій «Пролісок», що у селі Мала Кошелівка, призупиняє свою роботу. Коли запрацює знову, невідомо, сказала виконувачка обов'язків генерального директора Раїса Ярешко. Заклад не отримував фінансування і після карантину тут не прийматимуть дітей на оздоровлення. Чому так сталося, знає Дар'я Янушкевич. 2,5 місяці кабінет фізіотерапії стоїть порожнім через карантин. Влітку сюди планувала повернутися до роботи лікарка Ірина Максютенко, але санаторій, в якому вона пропрацювала 15 років, закривають.
Мы лечим такие заболевания, как бронхиальную астму, хронический бронхит, рецидивирующие заболевания органов дыхания, заболевания органов опорного двигательного аппарата, почечно-половой системы. Аппаратура хоть и старенькая, но функционирует хорошо. Переживаем не столько за себя, сколько за детей, которые должны оздоравливаться. З 1 квітня 2020 року обласний дитячий санаторій «Пролісок» залишився без фінансування. Національна служба здоров'я України не передбачила пакетів із санаторного оздоровлення. Через це більше 130 співробітників «Проліску» залишаться без роботи. Працюватимуть директор, бухгалтер, кадровик, комірник і охоронці. Санаторні заклади не є закладами, що надають відповідну медичну допомогу, як, наприклад, лікарні. З нами не заключені договори на фінансування. До кінця року нам потрібно було більше 21 мільйона гривень для того, щоб проіснував нас із сьогоднішнього дня проіснував санаторій надалі. Влітку за одну зміну тут оздоровлювалося 250 дітей, взимку біля 150. Востаннє діти тут були на початку березня до початку карантину. Ось стандартна кімната, де відпочивали діти 2 місяці тому. І зараз, на жаль, ми цього не бачимо. Зараз нам тільки виплатили за квітень 2/3 заробітної плати. І як ви чули, що ми не знаємо, що робити далі. З 5 серпня нас обіцяють ставити на біржу. Що робити далі, ми не знаємо. Ми в підвішеному стані. З березня усіх працівників санаторію перевели на неповний робочий день, сказала інспекторка з кадрів санаторію Надія Андрук. Всі працівники були переведені, але був складений графік чергувань для того, щоб не довозити кожен раз людей на роботу. Графік чергувань був складений. Це десь раз у півтора місяці, раз у місяць попадало чергування. Одна доба. З 5 серпня 2020 року більше 130 працівників будуть скорочені і підуть на біржу, сказала виконувачка обов'язків генерального директора санаторію Раїса Ярешко. Про можливе звільнення з роботи працівники кажуть, дізналися декілька днів тому. Про те, що можуть бути такі кардинальні зміни на скорочення штату, питання взагалі це не ставилося. І про це ми були повідомлені буквально ось 2 червня. І нас, значить, повідомляють вони за 2 місяці під підпис, а з 5 серпня ми йдемо на облік у центр зайнятості населення. Такої ситуації, щоб це звільняли людей, відправляли на біржу, бо нема фінансування, такого не було. Ми навіть у 2002 році теж майже не працювали цілий рік. Десь, мабуть, місяців 3 працювали тільки на рік. Але людей не звільняли. Як розповіла Суспільному заступниця голови облдержадміністрації Наталя Романова, грошей на фінансування санаторію зараз в обласному бюджеті немає. Ми все робимо, що можемо для того, щоб не робити так, як в інших областях по Україні. Там взагалі санаторії закрили і виставили на продаж. Ми навіть не призупиняємо, ми просто вимушено на сьогодні вибираємо варіант збереження цих санаторіїв. Вихід, щоб не продавати і щоб зберігати, хоча б зробити, скажімо, тимчасовий такий варіант, що поки це буде, звичайно, обмежена дуже кількість людей, 5-6 чоловік, інші підуть на біржу труда. Якщо у нас покращиться ситуація з бюджетом, а щоб ви розуміли, бюджет через карантин продовжує дуже швидкими темпами втрачати кошти взагалі. Сьогодні на подвір'ї санаторію колектив написав звернення і зібрав підписи з проханням профінансувати їх заклад. Листи направлять до голови облдержадміністрації, народного депутата за цим округом Валерія Зуба, до Міністерства охорони здоров'я і Офісу президента. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. Із зубним болем їдуть за 45 кілометрів у пошуках найближчого стомат-кабінету. Близько 200 жителів Грем'яча та навколишніх сіл зібрались на протест, щоб повернути ставку сільського стоматолога. Єдину лікарку, яка обслуговувала 2000 пацієнтів, скоротили з 1 квітня, коли розпочалася медична реформа вторинної ланки. Щоб скористатись своїм правом на безкоштовне лікування в екстрених ситуаціях, люди беруть таксі і їдуть за 45 чи 70 кілометрів у пошуках фахівця. Тетяна Лось розповість докладніше. У центрі Грем'яча зібралося понад 200 людей – місцевих жителів та приїжджих з навколишніх сіл.
Сколько людей не знала. Если б знали, пришло б всю тисячу прийшло б людей. І все окружне тіло. Вони хочуть, щоб повернули у Грим'яч стоматолога. Лікарку скоротили з 1 квітня. На дверях стоматологічного кабінету замок. Обладнання забрали в районну лікарню. Півтори тижні. Зуб болить. Нічого, вже і обезболювання навіть не допомагає. Виходу нету, що робити. Найближча лікарня, де є стоматолог, у Новгороді-Сіверському, за 45 кілометрів звідси. Але там на прийом не потрапити, каже жителька Грим'яча Тетяна Аношко. Заболів зуб, 10 років малий. Повезли в Новгород-Сіверськ, сказали, тільки, тобто по екстрені можемо вирвати. Ребенку 10 років, зуб постійний. Поїхали на паркову учаснику. До 15 ми не беремо дітям. Все, відсиділи, приїхали. Приїхали, позвонили в шостку, поїхали к частнику у шостку. Туди приїхали, машина поламалась, у 9 часов притягнули, все, такий ж транспорт. Ну, так разве можна? Місто Шостка Сумської області у 70 кілометрах. Прямого автобусного сполучення з Грим'ячем нема. Їхати треба на таксі або власним транспортом. Ну, 800 гривень таксі. А так, ну, 10 літрів гарячого треба мінімум. Пломба 250 гривень. Коронавірус. Автобуси не ходять. У чоловіка остра боль. На Новгород де добратися? Нанімають транспорт. Хто за скільки договориться? Їдуть на Новгород. Там теж іщуть стоматолога, хто би їм удалив або полічив зуби. У селі лікування зубів обходилося людям дешевше. Платили тільки за витратні матеріали. Тут запломбувати зуб 50 гривень, може й дешевше. Договори на дитячу стоматологію та екстрену дорослу на весь Новгород-Сіверський район та місто Новгород-Сіверський підписала одна райлікарня. Проживає тут близько 26 тисяч людей. Дитячий стоматолог зараз перекваліфіковується, працюватиме на півставки. Ще півтори ставки у дорослого лікаря. Як лікувати жителів віддалених сіл, Грим'яцький сільський голова Олексій Карцан запитував у районного керівництва та в райлікарні. Йому сказали, що є два шляхи, передбачені реформою. Першим – це оформитися як приватні підприємці, займатися цією діяльністю. А друге – це піти по госпрозрахунку від районної центральної нашої лікарні. Відкривати приватний кабінет лікарка з Грим'яча Марта Жигалко не хоче. Каже, що вміє лікувати, а в бухгалтерії і веденні бізнесу не розуміється. Щоб перейти на госпрозрахунок, райлікарня повинна розробити розцінки, а пацієнти мають бути готовими за них платити. Расценки должны быть, прескурант цен должен быть. Но этого прескуранта нету. Надо где-то его искать или говорят, составляйте сами. Короче, проблемы с этим. З розрахунками допоможуть. Для цього стоматологині треба приїхати в райлікарню, каже виконуючий обов'язки головного лікаря Віктор Бондаренко. Але коли вони будуть готові, сказати не може. Поки що, що я, моя інформація, яка ніхто в районах платних послуг для госрозрахунку стоматологічних послуг ніхто ще не розробив і не затвердив в кінцевому результаті. В ціну послуг для грим'ячан буде входити оренда приміщення, обладнання, комунальні витратні матеріали та заробітна плата самої лікарки. Хто їй буде платити, як вона буде заробляти кошти? От в чому проблема. Тому що лікарня, так як було раніше, на глобальному бюджеті всім поровну, прийняти 20 людей чи прийняти 120 людей, але всі отримали однаково свої гроші. От. Зараз такого вже не передбачається. Жителі Грим'яча та сусідніх з ним сіл склали лист звернення до Національної служби здоров'я та Мінохорони здоров'я з проханням відновити ставку стоматолога в селі. Її підписали 192 людини. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. В наступне зустрінемось з вами завтра о 13:30. Будьте здорові та залишайтеся Суспільним.